Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. Керовані Кремлем терористи продовжують окупацію українських земель, захоплюючи населені пункти у сірій зоні лінії розмежування. Понад 6,5 мільярдів для молоді. Третину столичного бюджету наступного року витратять на освіту і спорт. Нова прибиральна техніка для комунальників. На дорогах Києва працюватимуть трактори білоруського виробництва. Бойовики вивели із комінтернового техніку та важке озброєння, самі ховаються у домівках місцевих мешканців. За інформацією прес-центру АТО, перед приїздом представників ОБСЄ до селища, бойовики поспіхом вивели всю техніку та, погрожуючи фізичною розправою, змусили селян сховати їх. У штабі АТО повідомляють, що путінські похвостачі примушують жителів комінтернового заявляти представникам ОБСЄ про те, що нібито українські військовослужбовці ще тоді, як селище не контролювалось жодною зі сторін, вдавались до неправомірних дій проти місцевих мешканців. У штабі АТО наголошують, організовуючи цю провокацію, бандити ставлять за мету скомпрометувати українську владу та наших бійців, а також виправдати своє вторгнення до селища. Головне управління розвідки повідомляє, протягом минулої доби противник зосередився на розширенні окупованих територій, захоплюючи населені пункти у так званій сірій зоні. Тривають ротації проросійських бандформувань на Новоайдарському, Сєвєродонецькому, Слов'янському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Ворог приховує свої підрозділи, озброєння та військову техніку у забороненій зоні на Слов'янському, Донецькому та Волноваському напрямках і також проводить інтенсивне логістичне забезпечення своїх з'єднань і частин. Прошла ротация не так давно, приехали те самые товарищи, которыми мы воевали где-то весной, апрель, лето. Вот. Они ведут себя достаточно хладнокровно, то есть на провокации нас пытаются провоцировать, мы не поддаемся. Они тоже как бы ведут себя достаточно... Они знают эту местность хорошо, все пристреляно. У нас тоже каждый куст пристрелян. То есть. Сьогодні у парламенті мають розглянути держбюджет України на наступний рік. Після тривалих консультацій з урядом та роботи у комітетах проголосувати за головний фінансовий план країни запланували до п'ятниці. Втім, роботи Верховної Ради зупинились на змінах до Податкового кодексу. Проголосувати поправки вдалося лише після кількагодинної перерви. Змінами передбачається збільшити ставки акцизного податку на спирт та спиртні напої по відношенню до чинних на 50%, на пиво на 100%, а також підвищити специфічні ставки акцизного податку на тютюнові вироби. Зазнала змін схема пільгового оподаткування сільгосппідприємств, зокрема спеціального режиму ПДВ. Роботу народні депутати планують продовжити до повного вичерпання порядку денного. З нового року Україна введе дзеркальні економічні обмеження у відповідь на російське торговельне ембарго. На засіданні Верховної Ради прем'єр Арсеній Яценюк зазначив, що з 1 січня Російська Федерація вдасться до санкцій проти українських товарів через запровадження зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. За словами очільника уряду, за останні 3 роки наша держава втричі зменшила обсяг експорту з Росії з 35 до 12%, а дії Кремля Яценюк назвав частиною російської агресії. Тільки Росія заявила про вихід з зони вільної торгівлі. Більше того, ця заява є незаконною, не відповідає міжнародним договорам. Ні Казахстан, ні Білорусь такої заяви не зробили. Саме тому Росія отримає відповідь від українського уряду у вигляді торгівельного ембарго і дзеркальних санкцій проти російських товарів. Ми будемо захищати внутрішній ринок України. Київські комунальники отримали 30 нових тракторів для прибирання тротуарів у дворів в осінньо-зимовий період. Мер Києва Віталій Кличко оглянув нові машини, проїхався на одній з них і зазначив, що кожен працівник комфортно почуватиметься на цій техніці. Після цього мер передав ключі представникам керуючих компаній у районах. Придбання тракторів вперше за багато років, оновлення парку техніки для ЖЕКів. Для цього провели відкриті конкурсні торги, на яких було запропоновано техніку як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Найбільш економічно вигідною стала пропозиція товариства, яке є офіційним представником Мінського тракторного заводу «Білорус» в Україні. Ця прибиральна техніка є універсальною для комунального господарства столиці.
ці трактори підуть на райони, в ЖЕКи. Ця техніка дає можливість замінити, наприклад, 50 дворняків, які, як знаєте, по старінці, лопатами, щотками, мьотлами прибирають двори. Вважаємо, що підготовку до зими зроблено було на достатньо високому рівні, і тепер вже залежить буде від тих, хто буде експлуатувати цю техніку, яким чином буде і якість прибирання забезпечена, і відповідно зберігання цієї техніки. Сьогодні протягом дня в колонній залі мерії тривають новорічні вистави для дітей з особливими потребами, із сімей переселенців та бійців АТО, а також для вихованців дитячих будинків та прийомних сімей. На початку святкових заходів київський міський голова Віталій Кличко привітав усіх присутніх гостей з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Мер також подякував волонтерам соціальних служб, які опікуються дітьми, та звернувся до малечі, яка прийшла на свято з побажаннями. У кожного з вас є свої мрії, так? Кожен про щось мріє, і тому дуже важливо мріяти, вірити в це, робити все для того, щоб мрії відбулись. І однозначно, під Новий рік те, що ви побажаєте, обов'язково здійсниться в наступному році. 17 столичних спортивних шкіл, у яких займаються 7 тисяч дітей, передадуть до комунальної власності. Це допоможе зекономити значні кошти на оренді приміщень та зробити спорт доступнішим для молоді. Про це повідомила заступниця голови Київської міської держадміністрації Ганна Старостенко на засіданні колегії Департаменту освіти і науки молоді та спорту. І додала, що наступного року на розвиток освіти та спортивної галузі закладено рекордну суму, яка становить майже третину міського бюджету. Нам вдалося утримати динаміку і, знову ж таки, надати перше пріоритетне місце саме розвитку галузі освіта, спорт, тому що саме на ці галузі виділена на сьогодні рекордна сума коштів – це 6,4 мільярди гривень, а це складає 30% нашого бюджету наступного року, тобто третина бюджету виділяється саме на забезпечення якісної освіти, на можливість для дітей заняття спортом. На Софійській та Михайлівській площах Києва з'явився безкоштовний Wi-Fi. Про це розповів керівник управління туризму КМДА Антон Тараненко. За його словами, бездротовий інтернет з точками доступу «Візит Київ Тревел» вже готовий прийняти сотні користувачів. А для тих, хто не може відвідати різдвяне містечко, організували трансляцію з веб-камер, повідомив посадовець. Нагадаю, на Софійській та Михайлівській площах відбувається свято «Новий рік» між двома дзвіницями. Відтепер банківською карткою можна розрахуватися на всіх 52 столичних станціях метро. Щоб оплатити проїзд, потрібно піднести до считувача платіжну картку MasterCard, з якої автоматично зніметься сума, що дорівнює вартості поїздки. З цим обладнанням Київ увійшов до п'ятірки міст світу, де за проїзд у метро можна розрахуватись безконтактною карткою. Наразі така система також працює у Лондоні, Санкт-Петербурзі, Чикаго та Бухаресті. У метрополітені підрахували, що за півроку цей спосіб оплати здобув чималу популярність. Щодня понад 7 тисяч пасажирів платять за проїзд карткою. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Наталя Денисенко з програмою «Центрі уваги». Наталю, радий тебе вітати. Про що будете говорити? Вітаю вас, Олексо. У центрі уваги буде «Київавтодор». Що було зроблено 2015 року і що заплановано на наступний рік? Яке фінансування виділяє бюджет на ремонти вулично-шляхової мережі? Про це розповідатиме гість нашої студії, генеральний директор комунальної корпорації «Київавтодор» Олександр Густєлєв. Ну, а глядачів, як завжди, закликаю приєднуватися до нашої розмови і ставити власні запитання у прямому ефірі. Почнемо одразу після новин спорту. Олексо, продовжити. Дякую, Наталю, хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 19-й. Будьте з нами. Вітаю, настав час новин спорту. Футбольний клуб «Арсенал Київ» отримав нового головного тренера. Ним став 36-річний Сергій Литовченко. Екс-наставник команди «Ангел» Червенков, нагадаємо, залишив команду за обопільною згодою сторін. Новопризначений керманич – не нова людина у клубі. Литовченко пограв за «Арсенал» як гравець та розпочинав тренерську кар'єру в дитячо-юнацькій спортивній школі. Працювати молодий спеціаліст буде як мінімум до кінця сезону. Допомагатимуть йому два досвідчені фахівці – Віталій Розгон і Олександр Князєв.
першочергове завдання тренера – вивести канонірів з другої ліги у першу. Для цього Сергій Литовченко планує повернути кількох вихованців «Арсеналу», яким допомагатимуть гравці з досвідом участі у вищих дивізіонах. Просто весь викладається с утра до вечера здесь, занимается и академией, что в принципе ему сейчас не входит в обязанности. Он просто проявляет инициативу, чтобы с самых маленьких футболистов до главной команды была единая стратегия, была единая мысль футбольная. Я вообще мечтал как бы быть тренером «Арсенала», потому что я сделал себя как футболист профессиональный в «Арсенале». Вот. И сейчас хочу точно так же состояться, как и тренер с «Арсеналом Киев». Хавбек «Динамо» Мігель Велозо погодив із «Галатасараєм» умови особистої угоди перед майбутнім переходом. Як повідомляє сайт goal.com, чинний чемпіон Туреччини і сам Велозо вже провели переговори, за підсумками яких футболіст домовився про трудовий договір зі стамбульцями і попросив дати йому час для прийняття рішення про можливий трансфер. Олімпійське містечко, яке відкрилося на Троїцькій площі, збирає любителів хокею. З понеділка по п'ятницю з 9 до 10 ранку на ковзанці під відкритим небом можна безкоштовно отримати майстер-клас з найшвидшого виду спорту. Усю красу цього зимового виду спорту сьогодні на відкритому тренуванні продемонстрували юні гравці хокейного клубу «Донбас» 2005 року народження. Під пильним оком багаторазового чемпіона України Євгена Пастуха хлопці провели відкрите тренування, на якому попрацювали над кітками. Досконалювали катання на льоду, а ще побігали в естафетах та розіграли серію булітів. Во-первых, люди, прохожие ходят, смотрят и смотрели, как мы тренировались. Многим интересно было, все останавливались, смотрели, как на детвору, как дети катаются. Может быть, кто-то из них захочет привести своего ребенка все-таки на хоккей. И как мы показали пример, что есть такое, есть команда «Донбас», которая дети занимаются хоккеем. Можно приводить детей в секции и занимать, чтобы дети занимались хоккеем. На цьому все. Будьте здорові!